Це питання є дуже непростим. Поясню чому. По-перше, ми не збираємось заморожувати конфлікти і вводити якихось миротворців. Ми про це сказали, що ми йдемо звільняти 91-го року кордони. Ну, але ж я не думаю, що тут є наївні люди. Якщо це не призведе, хоча я глибоко переконаний, що це призведе до падіння правління Путіна, символічні поразки на лінію фронту, я переконаний, що це призведе до нового перевороту. Давайте представимо, що це не призвело. Ми звільнили до кордонів 91-го року. Ви як думаєте, що Путін сказав, а, ну раз ви нас вибили, ну все, тоді все. Ну, тобто, все одно залишиться лінія фронту. Нехай вона буде по кордоні 91-го року, але вона залишиться. І ворог може робити нові спроби, так чи інше. Тому, звичайно, можливо буде, знову ж таки, в цій зоні, в сірій зоні, можливо, прийде до компромісу, до встановлення миротворчої місії. Це перший момент. Другий момент прикидаємо, що це знову ж таки може бути, переворот Путіна, вивід військ, наприклад, і на певний час для перехідного етапу там введення миротворчих військ. Такий можливий. Я не кажу, що це наш варіант. Я просто кажу, що такі варіанти, вони можливі. Тому, знову ж таки, звичайно, я думаю, що саме це і мав на увазі Джей Дуди. Якщо така потреба буде, то Польща готова, а не Польща хоче ввести миротворчу місію в Україні, щоб заморозити конфлікт і щоб сторони сіли за стіл перемовин. І хотів би нагадати, що важливий момент, що ми все одно сядемо за стіл перемовин за РФ. Це просто по-іншому неможливо. Будь-яка війна закінчиться за столом перемовин. Питання в тому, які будуть ці перемовини. Тому що навіть підписати їхню капітуляцію, теж треба з ними сісти за стіл перемовин. Отже, ми рано чи пізно все одно прийдемо до цього, що ми сядемо за цей стіл, але, звичайно, перед тим не має бути жодної ноги солдатів окупаційної армії на нашій землі.